Я тут хочу сказати своє слово, друг Беркут, командир навчального підрозділу навчального центру ДСА добровольчого українського корпусу і командир новоствореного батальйону друг Данський. Зараз він це розкаже. Тож, прошу. Хочу уточнити, не командир новоствореного батальйону, тому що ми анонсуємо створення батальйону. В даному випадку зараз є в нас готова ініціативна група. Ми наголошуємо, що ініціативна група правого сектору, а також добровольчого українського корпусу, який є частиною правого сектору військово-політичного руху, плануємо на території Чернігова, Чернігівщини створити запасний батальйон. Чому саме ми? Тому що наш учбовий центр, який знаходиться безпосередньо поблизу Десни, ми намагалися, незважаючи ні на що, ставити перед собою мету не тільки підготовку людей, а й продовжувати справу розбудови нормальної України, тому що ми прекрасно розуміємо, що наша, на жаль, так звана революція гідності не завершена. І в цій державі необхідно наводити порядок і виконувати все для того, щоб українці жили в своїй державі. Тому наші підрозділи, наші побратими займалися підготовкою, ознайомленням з місцевістю, а також готувалися до того, щоб зробити все необхідне для створення цього батальйону. Поки що на нашому, поки що прийнято рішення, що друг Даня буде керувати цією ініціативною групою, а вже по наказу безпосередньо керівника і провідника організації буде написаний наказ, в якому буде позначено, що такого-то числа створений батальйон, він отримує такий-то номер, така-то людина отримує отримує посаду командира батальйону, така-то людина отримує посаду начальника штабу. Поки що ми зупинилися на особистості мого побратима друга Дані. В першу чергу, чим ми будемо займатися, це, звісно, територіальна оборона Чернігова. Це саме перше, що нас інтересує. Не знаємо, що буде завтра. Може, враг прорветься і сюди. Далі будемо налагодити бит Чернігова, лад, щоб не было коррупции и так далее и тому подобное. То есть будем заниматься, в принципе, тем, чем занимаются все запасные батальоны. Будем следить, чтобы людям жилось хорошо и... В принципе, такие основные задачи. Можно тогда? Можешь просто про себя еще рассказать? Звідки вы, ну, в Чернігові, может, в Чернігові, ну, вас просто не знаем, трошки про себя. Где вы для этого? Я с Киева. Один из киборгов был в Донецком аэропорту, в организации с начала того лета. После того, как получил две контузии, вот с января месяца нахожусь на войсковом центре. Был сначала инструктором, потом занимал должность жандарма, то есть следил за порядком в Десне. Ну и вот сейчас мы пришли к тому, что в Черниговщине уже мы практически год, пришли к тому, что надо здесь сделать батальон запасной и заниматься Черниговым. В Чернигове очень много недостатков, которые надо ликвидировать. Ситуация в том, что, на превеликий жаль, наша держава не хоче дослухатися до думки добровольців. Відповідно, був певний тиск, були певні дії проти нас. Відповідно, сьогоднішнього дня учбового центру Десна не існує. Ми сьогодні покидаємо Чернігівську область. Тому якраз і була поставлена задача. Якщо батальйон, безпосередній батальйон, який мав можливість бути територіальною одиницею оборони, обороноздатності області, він не буде тут перебувати, потрібна альтернатива. Альтернативу ми бачимо якраз у створенні запасного батальйону. Неоднократно навіть в нашій
вибачте, що я кажу наші, я сам львів'янин, але для мене ця область стала рідною в цей рік. Тому в Чернігівській обласній раді неодноразово пояснювалося, кажу, чому наша область, чому Чернігів безпосередньо, в'їзд в Чернігів, в'їзди в Чернігівську область не охороняється? Чому немає блокпостів? Чому немає охорони важливих таких об'єктів, як мости через Десну, тому що це серйозна перепона на шляху ворога? Чому цього всього не робиться? Ми намагалися достучатися до влади, ми йшли на зустрічі, на компроміси з іншими організаціями патріотичного та націоналістичного спрямування, які приймали участь у Майдані, які приймають участь у самоорганізації в місті Чернігові. Намагалися зробити якусь таку роботу. Зараз поставили перед собою задачу створити цей самозапасний батальйон. Ви маєте якесь відношення до Чернігівського правого сектору, який очолив Олексій Корж? Що це там, громадська організація чи політична партія, як він її називає, чи що це взагалі? Ми називаємо це військово-політичний рух. Деякі наші недоброзичливці кажуть, що військово-політичного руху апріорі не може існувати. Він може існувати, тому що на нашому прикладі це показано. Є партія, безпосередньо політична партія «Правий сектор», є громадська організація, безпосередньо, яка займається якимись громадськими діями, громадськими акціями, діяльністю. І є ДУК, відповідно анонсований запасний батальйон, який буде, на який будуть поставлені дуже вузькі функції. В першу чергу це обороноздатність області, це мобілізація добровольців, людей, які не хочуть чи не можуть з певних причин піти в ЗСУ, але мають бажання займатися захистом своєї вітчизни. І це обов'язковий плюс, який ми наголошували, знову ж таки, тут в Чернігові, це патріотичне виховання молоді. Тобто одно-дводенні вишколи серед учнів вищих навчальних закладів, ПТУ тощо. Відношення, безумовно, ми маємо до них, тому що це наші побратими по військово-політичному рухові, але кожен займається своєю діяльністю. Вони анонсовані, що вони є правий сектор як частина військово-політичного руху, яка буде займатися певною громадською і політичною діяльністю. Ми в політику не ліземо. Наша задача, от я вам писав, основних, наприклад, три напрямки найважливіших – це обороноздатність, це, наприклад, оборона, охорона стратегічних об'єктів, це виховання молоді безпосередньо. Я, наприклад, є вишкільник, тобто людина, яка понад 5 років керує структурою, що займається саме вихованням молоді. Як в ДУЦі, в самому добровольчому українському корпусі, за 9 місяців перебування, вже 10 місяців перебування на Десні, я підготовив понад 500 бійців адекватних. Друг Даня – це мій, грубо кажучи, випускний курсант, потім безпосередній учасник тих подій, зараз він мій побратим, як то кажуть, поплічник. Ми дійсно пліч-опліч працюємо. А його буде призначати командиром цього ДУКу, там, правого сектору, хто? Ще раз наголошую. Кого призначать, це буде проведено наказом головного командира добровольчого українського корпусу. Є командир Андрій Стемпіцький, який безпосередньо керує добровольчим українським корпусом. У зв'язку з тим, що запасний батальйон Чернігівський, не знаю, який він буде мати номер, 18, 19, 20, там, 80, ми ще цього не знаємо. Зараз створюється ініціативна група. Ми шукаємо свої, ми маємо вже побратимів, ми шукаємо варіанти для того, щоб вже безпосередньо сформуватися як особистість, яка от тільки от розвивається, щоб ми заявили. Все, от сьогодні наказом командира Андрія Стемпіцького створений такий-то номер батальйону, запасного батальйону в місті Чернігові, Чернігівська область, Чернігів, з командиром Васі Васильєвим, його замом, відповідно, начальником штабом Петі Петєвим. Ми не можемо називати людей. В даному випадку ще раз хочу наголосити, що ініціативну групу очолює друг Даня.
І ще питання можна? А ось ви сказали, що ну так навчального центру Десни вже немає. То де ви будете дислокуватися? Ну де ви будете проводити вишколи і там навчати своїх бійців, які до вас приєднаються? І... Рішення прийнято таким чином, що Збройні Сили України поставили перед нами задачу. Або ви повноцінно всі входите в Збройні Сили України повністю в форматі батальйону. Ну ви розумієте, що батальйон це. Не означає армійський батальйон, тому що армійський батальйон це 600-800 чоловік. У нас батальйоном може бути навіть 50 чоловік, але до речі, чому воно так називається? Тому що це історично пішло. Під час подій наших визвольних початку 20-го століття якраз були добровольчі батальйони, добровольчі корпуси тощо. Тому і таким чином зараз вони поставили перед нами задачу переходьте. Ви будете окремою ротою, переходьте в наші лави і так далі, тому подібне. Хлопці конкретно сказали, ми цього не хочемо, тому що ми не довіряємо керівництву Збройних сил, ми не хочемо бути на їхній базі, мається на увазі матеріальній базі, тому що що харчування, що матеріальне забезпечення, що забезпечення формою, зброєю тощо, є дуже на низькому рівні. Нам поставили умову, значить, покидайте Десну. Ми покидаємо Десну, наше наступне місце перебування буде під містом Харковом. Чому так? Тому що там нам запропонували хороші умови і нам ближче, відверто кажучи, ближче до зони АТО. А як ви тоді збираєтеся охороняти Чернігівську область, якщо буде так? Тому що запасний батальйон. Тобто я, як командир навчального центру зі своїми побратимами, зі своїм навчальним центром переїжджаю в Харків. Друг Даня, як інструктор, перестає бути інструктором нашого батальйону, а починає працювати в конкретно в сфері Чернігова. Тобто людина сама, як було сказано, людина киянин, але він при потребі... Він постійно знаходиться в Чернігові, постійно. І батальйон, плюс всі, хто будуть в батальйоні, не всі будуть в Чернігові. Чернігівському. Ви зв'язки з представниками органів влади, оскільки так складно? Ну, тобто, будемо якось ладити з ними, дивитися, йти на якийсь компроміс, працювати. Тобто, в будь-якому випадку, треба, щоб влада нормально працювала. Чернігів жив і... А що будете робити, якщо будуть палки в колеса ставити? Що буде? Якщо палки в колеса будуть ставити, заражати? Для цього у нас є командир, який буде давати прикази. Ми будемо робити все, щоб Україна жила, щоб ідея нації не була розрушена. Я скажу трошки ширше. Наша основна лінія поведінки наступна з приводу органів влади. Ми підтримуємо владу в будь-якому випадку, коли вона стоїть на інтересах українського народу. Будь-які дії, які будуть підтримані українським народом, ми наголошуємо, не ми щось робимо. Так само неправий сектор був там, дехто приписує лаври або навпаки заперечує, що правий сектор на Майдані не був. Чи не було, чи він там взяв на себе основний удар. Ми наголошуємо, український народ зробив те-то і те-то. Ми є часткою українського народу, яким ми вважаємо, що ми маємо право, моральне право робити певні дії. Якщо влада конкретно буде пхати палки в колеса, ми будемо говорити, хлопці, ви не праві, будьте ласкаві, ведіть себе так, як ви повинні робити. Ми наголошуємо, що влада, чиновники, ми не є їхніми слугами, ми не є їхніми рабами. Вони є нашими слугами, вони є нашими безпосередньо найманими працівниками. І, будь ласка, виконуйте волю народу, волю в даному випадку Чернігівської області. Якщо людина приходить і говорить там, хлопці, мене там образили, в мене така ситуація, допоможіть. Реально, таких випадків величезна кількість. У нас був випадок, Біла Церква, Київщина, люди звернулися до влади, влада каже, ми не можемо вирішити це питання, зверніться до правого сектору. Ми вирішили їхнє питання. Це з приводу загиблого бійця з зони АТО. Уявіть собі, влада, місцева влада пропонує звернутися до правого сектору, тому що каже, є довіра і є певна відповідальність у хлопців, що вони дійсно ту роботу зроблять. Як тут звертатися?
куди звертатися? Ну, тому відповідно і створюється ініціативна група. Ми будемо шукати приміщення, ми будемо шукати матеріально-технічні засоби, тому що це зрозуміло, це необхідний як мінімум якийсь оперативний транспорт, який потрібно буде заправляти. Це має бути мінімальна матеріально-технічна база для того, щоб хлопці перебували постійно, як то кажуть, на вістрі, тому що мої побратими з Києва безпосередньо 13-й запасний батальйон. Я з ними дуже добре знаюся і часто буваю на їхньому штабі. Я бачу, як хлопці працюють. Тільки дзвінок, вони зразу, оперативна машина виїхала, вирішили питання. Чи, наприклад, ситуація з Одесою, коли вибух на залізниці відбувся. Це ж наші хлопці реально набагато швидше і ефективніше спрацювали, ніж спрацювала місцева влада, в тому числі правоохоронці. Тому що, спілкуючись з хлопцями, людина, яка зупинила потяг, вона зробила все просто по техніці. Рідко таких людей знайдеш, хто не розгубиться в ситуації і виконає свою безпосередню роботу. Якщо я прийду до коржа і скажу, що в мене така проблема, він вам передасть, у вас є якась комунікація? Дивіться, є сайт Бендерівець, на сайті Бендерівець є безпосередньо посилання на добровольчий український корпус. Там є положення про запасні батальйони і безпосередні дії, що може робити запасний батальйон. Ще раз наголошую, Корж, він є керівником на Чернігівщині військово-політичного руху «Правий сектор». Тобто, якщо це питання таке, мене сусід затопив, допоможіть. Це ви приходите до нього, і він каже, та ми повпливаємо на вашого сусіда, щоб ви вирішили питання. Якщо ви конкретно скажете, що в мене сусід сепаратіст, до нас. От ще питання можна? Безумовно. Ви сказали, що щодо проблем, зверталася, це відсутність виповнення мостів, там, першиня хвіль, це дійсно проблема на сьогодні, вона колись вибухнеться все, якщо не заходи не вживати. Ви кажете, звертались до органів влади, це таке абстрактне поняття. А куди, от, наприклад, чи в облдержадміністрацію, чи в обласну раду, чи куди ви зверталися і що вам сказали, зацікавлені? Я перефразую, ми не зверталися, ми як представники громадськості були присутні на слуханнях в облдержадміністрації, присвяченої наказу, указу, вказівці президента держави, який сказав, що на протязі березня-квітня ви маєте покращити обороноздатність області. Відповідно, було декілька громадських слухань, засідань в облдержадміністрації, де будемо говорити без купюр. Місцева міліція намагалася взяти ласий шматок з бюджету, додатковий шматок з бюджету, мотивуючи це те, що вони хочуть покращити обороноздатність області. Коли було запитання задано, ну добре, чому на Київщині, на Житомирщині, на Рівненщині, на Львівщині, де ми їздимо, на Дніпропетровщині, це зрозуміло, є ті самі блокпости, які перевіряють, вони повноцінні блокпости стоять, вони перевіряють, вони слідкують за підозрілими особистостями, вони вибірково перевіряють машини, чи немає якихось речей. Нам відповіли, а візи і нині там. Нічого не зроблено абсолютно. Ми можемо в'їхати в Чернігів зі сторони Білорусі, зі сторони Росії безперешкодно. Чому це відбувається? Кажу, віз і нині там. Мене це дуже сильно обурило. Тому що люди себе поводять надміру, як би то правильно сказати, занадто всі халатно ставляться до цієї роботи. Всі думають, що якось так пройде. Воно не пройде, тому що попереджений і убезпечений. Не тільки халатно, от росіяни, українці, які проживають в Росії, а батьки тут, вони приїжджають, недавно приїжджали з Сінківку, і кажуть, що склалося таке враження, що зговори працюють наші прикордонники і російські прикордонники.
Бо кажуть росіяни, куди, щоб не перевіряли, підійти до туди не треба, а до тої жінки прикордонної, яка працює прикордонною силою, туди підійти до неї, вона буде через 2 години заступати, до неї підійти, не буде проблем. Справа в тому, що, знову ж таки, дуже багато разів нам наголошувалося, що проблематичний регіон Чернігівщина, взагалі, так склалося якось дивно, що ми занадто пізно почали формувати цей батальйон. Можливо, це наше з другом даню якась помилка, можливо, це помилка керівництва. Але краще пізно, ніж ніколи, зробити те, що, щоб, знову ж таки, убезпечити наших громадян. Ми наголошуємо, ми йдемо на зустріч зі всіма громадськими організаціями, які мають певне відношення до громадського охорони громадського порядку і так далі. Тому що, наскільки я знаю, у вас є самооборона Чернігова, Чернігівська самооборона, самооборона Чернігівщини, це всі три різні організації, самооборона Майдан, і близько 5 організацій було названо. Кожен каже, ми займаємося. Давайте займатися разом. Чому ні? Тим паче, що зараз анонсований законопроект про ДУК, де конкретно буде описані певні дії, певні вчинки і певні зобов'язання перед членами добровольчого українського корпусу. А там якраз це є прописано. Має робити те. У нас є таке поняття, друга точка декалу українського націоналіста, не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації. Грубо кажучи, денно і ночно ми повинні реагувати на будь-які неправильні дії, в тому числі, коли хтось комусь зробить шкодить, елементарно, образить, цього не можна попускати. І ми для цього існуємо, ми це намагаємося якось зупиняти. Особисто за себе говорю, тому що я, наприклад, в організації вже 9 років закінчується, вже скоро 10 рік буде. 10 років, 9 років ношу форму, вишколююсь, а потім почав вишколювати людей і їм пояснюю, що робити, як робити, що можна, чого не варто попускати, скажімо так. Провокаційне запитання можна? Провокаційне. Ви якщо чоловік, мужчина скаже, там є інформація, що він сепаратист, це одне, а можна вжити заходи. А от жінка, наприклад, каже, а ви що, не ждете сепаратист? Ой, ви не ждете, вибачте, я вже її назвав сепаратистою, виходить. А ви що, не ждете Путіна? А я його так жду. От жінка, конкретний факт, це не виграє. І що, до жінки, що, які заходи ви будете вживати? Є... Такая работа, что не распространяется по сепаратистам, она проводится вместе с органами там, внутренних дел, вместе с СБУ, то есть мы сотрудничаем, вместе работаем по сепаратистам. То есть вся информация распространяется, мы собираем какой-то свой материал по сепаратисту, передаем его, допустим, там, в СБУ, дальше они сами вместе с нами занимаются этим. Причому ми розуміємо, що, на жаль, наші органи правопорядку можуть елементарно цю всю справу відкласти в даний ящик, тому наша основна мета бути оцим от ланцюговим псом, який буде постійно на них гарчати, щоб вони виконували свою роботу. Це, причому кажу, це ще було навіть до революції, до війни, до революції. ТРИЗОП імені Степана Бандери, організація, яка створила правий сектор, яка створила добровольчий український корпус, членами якої є. Відповідно, ми завжди, наприклад, ми були акції, коли ми співдіяли з міліцією, але були акції, коли ми конкретно розуміли, що вони виконують злочинні накази, вони є псами режиму, ми з ними боролися. Так і тут. Що робити з такою людиною? Сперечатися потрібно з розумною людиною. Але жодного факту такого неможливо попустити. Це все має бути контрольовано. Зараз деякі наші ініціативні побратими планують створити базу даних сепаратистів. Причому є технічні можливості для того, щоб навіть відслідковувати, якщо це людина з України, де вона саме знаходиться. Це ми думаємо про таке. Ми не знаємо, чи є така
системи Служби безпеки України, але чомусь, дивлячись на них і дивлячись на новини, там, за рік було засуджено мізерна кількість людей реально за сепаратизм. Тобто бездіяльність органів правоохоронців, органів Служби безпеки, прокуратури і так далі, тому подібне. Вони вже навіть намагаються з Попова зняти відповідальність за розгін Майдану, за безпосередньо за ті події. Ну, ми розуміємо, що революція не завершилася. Дякуємо за увагу. Ще можна. Ну що, дякую. Дякую вам.